Итак, приветствую вас, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube-канала. У нас сегодня на зрение серебряная монетка. Вот. Из серии памятники архитектуры Украины. Мгарский Спасо-Преображенский монастырь в Срібле. Так. Монетка у нас в Ощадбанке. Продается в таком вот футлярчике. Вот у нас попал такой вот зелененький футлярчик. Тоже у нас здесь представляет внутренний мир. Внутренний мир у нас такая вот монетка. 10 гривен. Сертификат. Срібної пам'ятної монети серії пам'ятники архітектури України. Мгарський Спасо-Преображенський монастир. Україна. Так, здесь у нас так по-английски написано. Вот, кто там хочет прочитать, читайте. Так. Что у нас по, как говорится, по техническим данным. Так. Номинал 10 гривен. Метал срібло. Проба 925. Маса в чистоті 31,1. Діаметр 38,6. Якість карбування пруф. От гурт гладкий. От, тираж 2,5 штуки. Рік випуску 2019. От, банку, Національному банку України. Така ось монетка. Коштує вона в Нацбанку у нас 917 гривень. Ось. Тираж, ще раз нагадаю, у нас 2,5 тисячі. Так, що у нас по монетці? Так, скульптори. Атаманчук Володимир, Іваненко П'ятослав, художник, Казимир Олександрович. Ну, то, в принципі, я думаю, що... Так, по опису по даній монеті. Присвячена... Монастирю заснований в 1619 році на мальовничому узвищі правого берега річки Сула, поблизу села Мгар, неподалік від міста Лубни. Так, Мгарський Спасо-Преображенський монастир завжди відігравав важливу роль у духовному житті України. Тут було засновано православне церковне братство, а завдяки твердій позиції в боротьбі проти розширення Унії на українських землях монастир швидко набув популярності і підтримки серед козацтва. Прекрасною монастирською комплексу є Спасо-Преображенський собор, одній з визначних зразків архітектурної доби України бароко, споруджений наприкінці 17 століття коштами гетьмана Івана Самойловича та Івана Мазепи. Храм вражає своєю ліпниною, що має вразний рослинний характер. Так, ну тепер давайте по самій монеті. Так, монетка у нас важка. От. Мгарський Спасо-Преображенський монастир. Така ось монетка. Так, і давайте про цьому по монетки. На аверсі монети розміщений угорі малий державний герб України, ліворуч від якого напис «Національний», праворуч «Банк України». На дзеркальному тлі стилізована композиція фігури козаків ліворуч та монахо праворуч. Фрагменти барокового ліпнення угорі та внизу. У центрі зазначений номінал 10 гривень та рік карбування монети 2019. Така ось чудова, гарна монета. Гурт у нас гладкий. Є тільки проба стоїть.
І вага 31,1 грам. Зараз тоді перевіримо вагу. Так, по реверсі монети розміщено панорамну композицію ансамблю споруд монастиря, напис «Мгарський Спасо-Преображенський монастир». Угорі поколота. Та 400 років, унизу горі ліворуч та внизу праворуч декоративні барокові елементи з рослинним орнаментом. Така ось чудова монетка, гарна. Ось. Зараз мене приготував я ваги. Зараз ми її зважимо. Що ж у нас тут? Так, нулі. Да, стоїть у нас грами стоять. Буде в капсулі. 38,6 грама. Думаю, що забере капсула. Ну, монетка. Так що монетці вага, яка написана 31,1 грама, присутня. Так що монетка оригінальна. На цьому будемо завершувати наше. Хто не підписався, підписуйтесь. На огляді буду ще монети ювілейні українські. Ось. І незабаром з'явиться наш альбом для для монет от міст України ювілейних монет. Подивимося разом з вами. На цьому я завершую відео. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей на моєму каналі. Всім пока!